Kult Neumana w Polsce. Dlaczego kult? Bo Polacy wybierali dwie kadencje tego PO, Platformy Obywatelskiej. I tylko przez to, że PiS zaproponował 500+, tylko przez korzyść swoją, Polacy nareszcie wybrali PiS. Reszta ich nie dotyczy. Dlaczego kult jeszcze raz? Bo to była większość Polski i jak szalone chodzą z tym kodem i burdami Platformy Obywatelskiej teraz. I ideologia i psychologia tego kultu polega na tym, że byle jaki wróg może zniszczyć ennej liczby Polaków, patriotów Polski i przypodnieść tak, że oni sami siebie zniszczyły. A potem szczątki tych Polaków po prostu zagrzebać gdzieś w braterskiej mogile, w braterskim grobu, jak to proponuje ten kultowy Neumann. I co by na to powiedziała Armia Krajowa w swoje czasy, chociaż teraz czy to nie swoje czasy. Wtedy była okupacja, teraz w swoim rodzaju też wiele zabójstw, teraktów przeciw takich patriotycznych Polaków. Co by na to AK? Właśnie, że tego Neumanna już dawno gdzieś ukarali. To samo, co robiła UPA, Ukraińska Powstańska Armia. Ona karała takich samych zdrajców w Ukrainie, zdrajców Ukrainy. I zamiast tego, żeby patriotycznym siłom w Polsce nie tylko tam proponować, a po prostu pragnąć tego z wielkim natchnieniem, z wielkim bażaniem, chęcią, żeby i Ukraina, i Polska szła w tym kierunku i jeden drugiego wspierała. Zamiast tego ta pseudopatriotyczna, pseudodemokratyczna, pseudonacjonalistyczna narodowa Polska po prostu część tego idiotycznego politykum chce, żeby Ukraina wróciła z powrotem do krasnego, czerwonego oligarchatu, do postkomunistycznych władz, takie jak w czasy Neumanna, czasy Komorowskiego, Tuska. Я уже за аферы мільше. Сама ідеологія, що вона нєще, і то такі Ісаковичі, ружні шатани в сутанах, ідом за банерами згиневих в катастрофі забуйстві Путиновським з Подсмоленським, а потім на екранах не вальшом з тим, а на обруд. I co pochowałam 24 kwietnia 2010 roku w Krakowie. Rządzą tego, żeby Ukrainą zajął się Putin, żeby zemścić się za rzekome i nierzekome przestępstwa, które oni nie mogą udowodnić. To po prostu jakiś idiotyczny horror. Co by z takimi Isakowiczami już zrobiła Armia Krajowa? No kurde. A on, kurde, ten szatan sutanie, wymaga śledztwa po takim i w setki raz gorszym Neumannom, jako Kalasznikow i ten Oles Buzyna, który pragnął, żeby ta wszystka, cała Ukraina проукраїнська Україна патріотична була том братерським могилом, яку он полеца і пропонує для Польщі, для патріотичної Польщі, для поляків. А поляці ще зом і цо, і ніц, бо вони сон таці. То такий тип генетичний, містете. І поляці замість того, щоб їхати собі на працю до Німець, люб там до, там, де ліпій по-ангільську ліпій мовіч, там, до Холандії, не треба то мовіч гадати, щоб Польща розвіяла ще якимсь чином, щоб українці не були такими малостковими, такими тхужами, як і в Польщі тили таких тхужей. Щоб вони не були як шури, як патерналістські, як патерналістичні рабаці, яким Кремль піджуться форси
А они своих, своих мясом, своих гнембем, на своих нагадываем, потемпяем своих. Курды, як с тим вальчить? Я попросту уж не вем. Тиле доводов, тиле удоводнен, тиле логичных схематов. А ніч ще не руша. Бо так і мозк, так і генетична подстава, нестете пострадєцька, ще позастала ще у наших народів, нестете слов'янських, яких навіть німці не лічили за потенжні народи, з яких і якими комуністи робили другий Дніпр з крові українській, коли робили той ганебний штурм Дніпра. Штурм под назвом «Оборник» українській землі українськими трупами, які були під зажондами комуністичної червоної армії, яка не любила ані поляків, ані українців. І зараз переважна тема, що українці вальшом знаєшся окупантом російським, то стало можливо, щоб піс заїла владза в Польщі. І дякую Богу, дай Бог, що всі чекали на нормальних людей, на Дуди, багато шидло і решта. Але зараз некоторые политики с этого группования оглашаем, что если бы украинцы миллионами перед певным масштабовым оккупацией, например, российские човги, там, самолеты пошли в натарчи на Киев, на целом Украине, то миллионы-миллионы уходцев бы пошли через польском границе, в Акуле здесь пошли. И что треба бы робить бы втеди полякам? Як не затапять в буги, люб розшилювач, бо безпеченство поляків то найголовніше для партії з Жонзонці. Безпеченство нойманов рівніш, вони ж теж поляці. З того ж його виніка теж поляці наміжаємо для тих, хто так направджену зречовістоші їм владзе зафундував через війни з Росім, вже своїми чолами, своїм кров'ям унеможливіли роси зараз так барзо джавач в Європі, то по тим всім поляці перестали ще бач тієї роси, як по смоленським забуйстві, і вибрали собі Шубчутка піс, який запропонував Пенсит плюс. І то всього суперфаня. Але зараз, коли би почала ще війна, і то ж день-два, і там вже колейки, тисяченці, може мільйон людей на польсько-українській границі, наприклад, так гіпотетичні, які прагнуть десь подять ще від тієї війни. І то ж піс пропонують такі молодочани політиці, мовим вже, коли би щось, то бенджемо волали унії, якомусь ради унії, щоб вони ущедли ще на те в кресло, і з ними будемо розмовляти, все ж там децидувати, приймовувати, як в центральний з'їзд партії, якісь там резолюції приймовувати, що з тими українцями роблять, допоки ті українці вже не стануть там тисячами, мільйонами, як обидло щедять, і потім, як вони як обидло зачнемо заховувати себе з бендом злої, так само, як і кожен народ. Поляці бендом їм фільмовач і пущать у себе такі фільміки, що бачите, діч яка на границі з нашою, курди. Ми не можемо його впущити, бо бачите, що вони роблять там. Це піздец, поляці. Panie ministrze, gdybyśmy rzeczywiście w tej chwili spotkali się z rzeszą Ukraińców, którzy do Polski docierają w wyniku działań wojennych, co robimy? Panie dyrektorze, szanowni państwo, w rządzie Rzeczpospolitej Polskiej dla mnie najważniejsze jest dziś bezpieczeństwo Polaków. Dla mnie najważniejsze jest to, co widzę na tej mapie, którą pan zaprezentował, że Polska była, Polska jest krajem bezpiecznym i co dalej trzeba zrobić, trzeba się zastanawiać, co dalej trzeba zrobić, żebyśmy tym krajem bezpiecznym na mapie Europy pozostali. To co trzeba zrobić? I trzeba się zastanowić, jak najszybciej usiąść razem z europejskimi przywódcami. I potem Polacy wszędzie w mass mediach obrażają się źli na to, że ich tak w Europie i w świecie przyjmują, akceptują.
za takie ich zachowanie, że oni nic nie włożyli, nic nie zrobili, żadnego uchodźcy nie przyjęli, ale krzyczą chrześcijanina uchodźca z Syrii, a krzyczą na cały świat, pokazują, śmieją się nad nimi, nad wszystkimi, że to cały to balagan, że to popatrzcie muzułmanie, oni dzicz, a my wielkie pany, my wielka kultura, patrzcie my Chopiny, Кюри, не решта, а они дичь. Кто дичь по таким захованиям, я уж не вем. Власне же не все, сом люди пожондные в Польше, которые разумем, ху из дичь. Але це самое охитнейшее и скорбота така по таких выражениях, вимовеннях політиків ПІС, же найголовніше для поляків то безпеченство поляків. Безпеченство ПО, СЛД, ПСЛ, бо то все поляці. А чи українці, які надалі дали владзе ПІС, теж полякам, то горше от Нойманов, горше от пісовців, от електорат, який вибирав цілих там дві каденції ПО. Українці гірше від тих. Бо то українці, а у них нема такої польської крові, яка лепіє. То такий, ну навіть не расизм, то такий ідіотизм на ґрунті расизму. То значить і українці, вагулі так, вагулі українці. І навіть українці націоналісти. На велі-велі гірше від Нойманов, Тусков, Комаровских, всех тех, которые втемпили в крови и дрвили, и дрвем до пира. С поляков под Смоленским. И решта, афера и решта такого. То украинцы звыкли, которые вальчим, которые отдаем крев своем за отчизны, за идеалы, за европейские. Они горше от Нойманов. Пиздец. Идеология попросту пиздец. Примитив на пожьоме, я не вем, что за пожьем, ну, мумба-юмба. Ну и наконец, со стего пшесткего выника, же Путин царь холоте, антироссийской навык, который забили 96 польских обывателей, наилепших людей панства, по забитию которых поляцы попросту пристрашили еще тих забуйств, всего того гнету прессии путиновской и голосовали за Туска, за аферы, за дрвины, с поляков, решта-решта, голосовали две каденции. Потом, когда отчули, зрозумели же, том холоте забуйств путиновских, то войска его и пшестемцев забіяємо юж українці, які даємо приклад цілій Європі і світу, вже не треба бачити. То, що мовив папіж великий, не треба ще бачити. Тільки допіра потім почали голосувати на ПІС, вже з'явили ще принципи. Допіра теди тільки зрозуміли, що бачите, ну навіть чи українці не боїмо ще тих страшних путиновців, забудь. Наших. Чого ще ми повинні бачити? Така та історійка, вже через українців, поляців перестали ще бачити путиновців. Забудь путиновських, тим режим, пострадєцький, пресі, решта-решта. ВОСИ, які діляли в Польщі, там, де вони перестрашені політиці польські, цілий час десь ховалися, а на них їх рабували польські, переслідували тих політиків. А зараз поляці бачимо, що нема що бач. Але й допіра українці для них то такі цузи, дикий народ, бо не польській крві. Для того треба їх цілий час опердалять жикомими і нежикомими, були якими засобами. А потім дивимося, для чого їх поляків не любимо. Ні в Англії, Великій Британії, ні в Німчах, ні є ще десь, опроч України. Так і виходжі у других поляків, вже єдні вальчум,
a drudzy pełzają i klękają się. Jednostki walczą, takie jak Adam Slonka, takie jak Bartek Maślankiewicz z operatorem, który rzucał się na Berkut, który bił Ukraińców na Majdanie. Nie bał się, że złapie kulę lub mocne uderzenie od tych dzikusów Janukowicza. Nie bał się. I za to, no, historia, to historyczne czyny Polaków w świecie. A potem, kiedy kończy się ta walka, to ci Polacy, którzy nie walczyli, oni wylażą jak szczury i zaczynają opowiadać wszędzie, że oni tam wszędzie walczyli i wszędzie były. To też jeden z kultów Neumana w Polsce.